200 років тому розпочалася війна 1812 року. Аби підкорити Росію, Наполеон зібрав найбільшу і найпотужнішу армію в історії, та все ж зазнав чималих втрат. Эта война казалась деликатна. Это где-то Россия, это где-то Бородинская битва, Москва. А оказалось, что как раз участниками, солдатами и офицерами это были вот выходцы с нашей территории. Это Мариуполь, это Бахмут, ныне Артемовск, это город Изюм, Луганск. Это, то есть те люди, которые жили на нашей территории. Но в первую очередь это некрополь, который находится на нашей территории и погребение на нашей территории. На виставці «Не нам, не нам, а імені твоєму» Святогірського історико-архітектурного заповіднику акцентували увагу на героях війни, чиї імена пов'язані з нашим краєм. У Святогірській землі покоїться прах князів Галіциних – генерал-майора Андрія Борисовича та полковника Миколи Борисовича. У родовій усипальниці козачого роду Іловайських похований генерал-майор Григорій Дмитрович Іловайський. Усипальниця розташована біля входу в печерах храму преподобних Антонія і Феодосія Печерських. Это кладбище находится на территории Святогорской обители и в пределах историко-архитектурного заповедника. В 90-е годы 20 века, прошлого столетия, были проведены исследовательские археологические раскопки на усыпальнице, которая находится у этого входа. И там были обнаружены останки как раз участников этой войны. Исследовательские работы показали, что история тесно связана, наша история местная тесно связана с этой войной. Выставка багатопланова. Тут можно побачити документы, книги, зброю, медичні інструменти, реконструйоване обмундирування та колекцію ювелейних монет, присвячених Бородинській битві. Зокрема, виставка охоплює теми про рід Іловайських і князів Галіциних, про історію Ізюмського і Маріупольського гусарських полків. Кожний розділ виставки оснащений невеликим телевізором, де показують багаточисельні відеоролики. Викликають інтерес і нещодавно перевидані військові мемуари князя Миколая Галіцина, офіцерські записки, спогади про походи 1812-1814 років, де можна знайти чимало цікавої та нової інформації. Приділили увагу на виставці і жіночому персонажу війни. В Маріупольському гусарському полку під прізвищем Олександров служила легендарна гусар-дівиця Надія Андріївна Дурова. Виставка розкриває ще багато цікавих фактів, про які ви можете дізнатися, відвідавши її. Вона триватиме до 1 грудня.